Зовсім нещодавно ви були у Бахмуті. Ситуація там залишається важкою. Можете розповісти про вашу роботу та роботу капеланського батальйону «Маріуполь» на лінії фронту? Наш капеланський батальйон працює по всій лінії фронту. Кожен ранок наші команди завантажують автівки та відправляють на різні ділянки фронту до наших друзів-солдатів на передову. По-перше, до солдатів, а по-друге, ми завжди раді можливості чимось допомогти цивільним, які, на жаль, часто знаходяться на лінії фронту, на лінії військових дій. Тому ми приїжджаємо та допомагаємо, чим можемо, нашим військовим і людям, починаючи з духовної підтримки. Загалом у вас 38 дітей, і деякі з них служать на фронті під Бахмутом і Херсоном. Двоє з них – капелани. Можете розповісти про своїх дітей? Бог, направду, дав мені привілей бути батьком для 35 всинованих дітей та трьох біологічних. У мене 11 синів на фронті. На Різдво один з них отримав поранення. Прямо на Різдво. Просто представте картину. Уявляєте картину? Батькам буде зрозуміло. Ти дзвониш синові на фронт з Різдвом привітати, а у відповідь чуєш «Мері Крісмас» та автоматні черги і вибухи. Іде бій. Він відповідає на мій дзвінок під час бою. Він був поранений, але, слава Богу, це було дуже легке поранення. Він абсолютний герой, як і багато людей, які захищають мою землю. Інколи це дуже важко. Цього року я дуже багато плакав, як і всі люди моєї країни. Звісно, ми ніколи не думали, що російські танки можуть приїхати в наше місто, влаштувати там геноцид, вбити величезну кількість людей. Я дійсно впевнений, що кількість загиблих в моєму місті близько 100 тисяч. Це геноцид, страшний геноцид, який Росія влаштувала у 21-му сторіччі, в моєму рідному, улюбленому місті. За це треба відповідати, і це треба зупинити. Такі дати, як 24 лютого, закарбовуються в пам'ять назавжди. Ця дата для вас особливо болюча, зокрема, і через все, що сталося після. Що ви пам'ятаєте про цей день? Ми вже 8 років були на фронті. З вікон мого будинку 8 років прямий вид на лінію фронту. Буквально з ліжок мої діти могли бачити Широкіно. І кожна міна, яка попадала в Широкіно. А їх там було, напевно, кілька мільйонів за 8 років до 24 лютого. Вона резонувала у вікнах дитячих кімнат. Найстрашніший сон, який я бачу після 24-го, це сон про те, що я не встиг вивезти дітей, що вони знаходяться в заблокованому місті. Коли ми вивезли дітей, ми намагалися з моїми капеланами повернутися назад. Ми записали прощальні відео для наших родин і рідних, розуміючи, що шансів повернутися живими звідти буде небагато. Ми намагалися прорватися в Маріуполь, але вже впиралися в лінію фронту. Російські пости були повсюди, і ми не змогли повернутись. Але там, всередині заблокованого Маріуполя, були мої друзі, в тому числі мої сини. Вони служили людям в підвалах. Один з моїх синів – абсолютний герой. Коли зрозумів, що місту кінець, його знищують, він взяв на себе відповідальність та створив першу колону, яку вивів з вже заблокованого Маріуполя. Це була перша колона, яка вирвалася з заблокованого міста. Хлопчик їхав на легковому автомобілі по мінному полю. За ними йшла колона автобусів, забитих жінками та дітьми. Йому вдалося вивезти другу колону. Згодом він знову повернувся і вивів наступну колону. Більше 8 тисяч людей моя команда вивезла за цей час із міста. Будинок, де жили ваші діти, представники Росії в ООН назвали дитячою терористичною базою. Що ви відчували, коли почули це від країни, яка колись аплодувала вашим виступом, знімала про вас та ваших дітей фільми? Спершу мені стало дуже смішно, бо це ж навіть гірше за бойових комах. Ця історія, яку Небензя, офіційний представник Росії у Раді безпеки, видав у Раді безпеки.
що вони знайшли. Він видав, що вони знайшли дитячий терористичний табір, де діти з 7 до 18 років виховувалися як терористи. А назва табору – Пілігрим. Це мій дитячий центр, найбільший дитячий центр на території колишнього Радянського Союзу для безпритульних дітей. Центр, через який пройшло більше 400 тисяч безпритульних дітей, включно із найтяжчими категоріями. Центр, про який знімала фільми Росія. І от тепер вони оголошують тебе терористом. Мені було смішно та навіть соромно за них. Мені було стидно за них. Разом із вашими синами ви були у розстрільних списках і на ваше життя скоювали замах у 2014 році. Цей рік, 2014, був важким, як і всі роки після цього, всі роки війни. Та чи очікували ви того, що сталося після лютого 2022 року? У випадку з Росією Україна не могла наодинці вирішити таку проблему, як демонічна імперія, яка поїхала з глузду. На жаль, я розумів і говорив, що буде продовження після 2014 року. Але, звісно, такого ступеню демонізму та нелюдяності ніхто не міг собі уявити. Безчеловечності ніхто не міг вообразити, це точно. Ми готувалися до великої війни. Ми розуміли, що може бути велика біда. Може бути велика біда, але уявити своє місто, засипане трупами та стертим з обличчя землі російською авіацією та корабельною артилерією, я, звісно, не міг. Я не міг, звісно. Це жахливий злочин проти людства. Журналіст Денис Казанський нещодавно, буквально цього тижня, назвав Маріуполь містом, в якому відбулось 600 таких трагедій, які ми бачили в Дніпрі. Було вщент знищено в Маріуполі 620 багатоквартирних будинків. Але там було гірше, бо не було кому допомагати, і завали ніхто не розбирав. Серед загиблих в Маріуполі була і ваша донька. Як ви впорались з цією втратою, і як ви вчите інших людей впоратись з подібними втратами? Я не думаю, що такі рани коли-то перестають боліти. Я не думаю, що такі удари, такі рани колись перестають боліти. Я відчуваю себе винним, бо я не зміг вивести свою доньку. Ми змогли вивести молодших дітей, діточок Республіки Пілігрим, але багато з дорослих дітей не виїхали з міста. Не виїхали з міста. Я намагався до них повернутися, намагався прорватися в Маріуполь. Ми не змогли цього зробити. Почуття провини, що ти не зміг захистити свою доньку. Свою доч. Вона з 10 років росла в моїй родині, з моїми біологічними та всиновленими дітоньками. В неї вже був свій син. Вона росла вместе з моїми і біологічними, і прийомними дітками. Я дізнався, що мою доньку збирали по шматках. Шматки моєї доньки, вбитої росіянами. Вона була в Росії зі мною в велотурі, їхала на велосипеді через всю Росію, виступала на прес-конференціях, концертах. На наших щоденних концертах. А потім приїхали російські танки і розірвали її на шматки. Як з цим впоратись? Мені, напевно, легше, ніж атеїстам. Я вірю, що життя не завершується земною частиною. Своєю частиною. Вірю, що у цьому світу є творець, та життя змінює формат. І життя, вона міняє формат. Тому я сподіваюся, що зможу обняти свою доньку на іншому боці буття. Яким ви уявляєте повернення в Маріуполь та роботу над його відновленням? Є люди, які готові з капеланським батальйоном їхати в Маріуполь першими на наших танках. Ми готові заходити на броні. Ну, що називається, на броні. Так. Маріуполя зараз немає. Маріуполь знищений. Маріуполь унічтожен. Це місто, в якому я виріс. Просто уявіть, кожен, хто нас слухає, ваше рідне місто, де пройшло ваше дитинство. Драмтеатр, який перетворився на братську могилу для сотень жінок і дітей. Це театр, в який я дитиною ходив на новорічні вистави. Потім я водив туди вже своїх дітей і вихованців на різдвяні заходи. Звісно, все це дуже важко, бо рідне місто зруйноване. Але ми сповнені оптимізму. Ми повернемось і відбудуємо місто. Він буде красеним Маріуполем.
Це було інтерв'ю Олексія Коваленка із відомим релігійним діячем із Маріуполя Геннадієм Могненком, який також працює капеланом на лінії фронту. Ви можете почитати друковану версію цього інтерв'ю на сайті Голосу Америки Українською.